Україною вирує пандемія. В червоній зоні 12 областей, включно з Одещиною. Десятки тисяч людей не можуть придбати найнеобхідніше, тому фонд Петра Порошенка передав продуктові набори. Вже зараз їх роздають по всій Одеській області. Ми сподіваємося, що цей маленький пакунок від нас стане вам в пригоді і піде вам на користь. Ну, спасибо. Допоможемо. Допоможемо, так. Спасибо вам більше. Це Інна Журавель. Вона має 5 діточок, а ще бореться з онкологією. Зараз у жінки ремісія. Каже, вижити в період пандемії дуже важко. Тож така підтримка саме на часі. Тяжеловато. Устроїтися на роботу зараз невозможно. І в зв'язку зі своєю інвалідністю теж ніде не хочуть брати. Боїмося, тому що хто його знає. Чи воно може обернутися, що воно взагалі таке. Змушена жити на останні копійки і пенсіонерка Ганна Дорошенко. Коли побачила машину з продуктовими наборами, від радощів одразу почала розповідати про все, що наболіло. Пенсія дуже маленька. Що це? Дров треба заготовити на зиму, а її не вистачає, на життя не вистачає. Дякую за допомогу. Звісно, хотілося б, щоб трошки обращали на ціни внимання, тому що ціни сумасшедші. Вони залишилися в складних життєвих обставинах. На жаль, наша влада їх залишає один на один з їхніми проблемами. І ми проявили таку ініціативу, наша політична сила. Ми зібрали найнеобхідніші продукти, які зараз, на жаль, коштують дуже дорого. Голова фракції Європейської солідарності в Одеській облраді Михайло Шмушкович зауважив, фонд Петра Порошенка з початку пандемії допомагає всім областям України. Минулого року захисними засобами, а цьогоріч – це концентратори та продуктові набори. За допомогою фонду Петра Порошенка, за допомогою громадських організацій, за допомогою наших місцевих організацій. Цього року також стартувала ця акція. Перші 2000 наборів вже в Одеській області. Михайло Шмушкович додав, пакунки почали роздавати в Бессарабії, а звідти поїдуть вже на північ Одещини.